Спалені багатоповерхівки, розстріляні вулиці та знищені будинки. Ексклюзивні кадри фортеці Бахмут, ризикуючи власним життям, відзняли журналісти телеканалу «Віта». Не так просто отримати дозвіл, і навіть при дозвілі в наш час зараз, при відповідній акредитації, не просто туди заїхати, не просто це відзняти і не просто це привезти сюди і висвітлити. Це неймовірний шлях і певна вдача. Спершу Олександр їхав на передову як волонтер. І з перших хвилин у місті розумів, світ має знати правду про звірства рашистів на цих територіях та про життя людей у містах, що під постійними обстрілами. Свій перший сюжет з передової відзняв на власний гаджет. Все, що при мені було, це реально просто мобільний телефон. Я зрозумів, що це єдиний мій інструмент, з яким я можу бути корисним, окрім волонтерства, ще чимось. Олександр з командою волонтерів на передову їздив декілька місяців. Потім до нього приєднався оператор Сергій. Страшна картина побаченого назавжди залишилася в пам'яті хлопців. Коли ми заїхали на Бахмутський стадіон, і там посеред стадіону були не розірвані снаряди. З однієї сторони розбиті трибуни, а з іншої сторони вирва така, мабуть, в два моїх рости, якщо чесно, і в ширину десь метрів 7-8. Та найбільше вражала безпосередність дітей, чиє дитинство перетворилося на щоденну боротьбу за життя. Скільки тобі років? 13. 13 років? Після рука. Ти зараз тут сам? З мамою та бабусею. Так. Ти тут з самого початку перебуваєш, так? Так. А чому не виїхали? Не успіли. Щоразу фіксуючи наслідки війни, розуміли, їхніми голосами у сюжетах будуть говорити ті, хто постійно живуть на межі можливого. І це важливо. Тоді люди пробуджуються, тоді люди починають волонтерити, бо вони розуміють масштаби трагедії, масштаби біди. Люди починають щось говорити, люди розповсюджують інформацію, люди підтримують військових. Небезпечну і таку важливу роботу хлопців також оцінили в Нацраді. До Дня військового журналіста за високий професіоналізм та особистий внесок у боротьбу проти військової агресії їх відзначили почесними грамотами. І от мені важливо було, що серед цих 14 журналістів були двоє вінничан, саме які працюють на телеканалі «Віта». Люди, які практично показують війну, її звіряче, таке, знаєте, це навіть не обличчя, це гримаса страшна війни, але вона повинна бути донесена до людей. Військові сюжети на наших сторінках набирають десятки тисяч переглядів, а у коментарях глядачі дякують за роботу, чим надихають працювати далі. Той патріотизм і та відданість своїй професії, яким сповнені і Олександр, і Сергій, вона насправді вражає, тому що хлопці справді поїхали під вибухи, поїхали не знаючи, що їх там чекає, поїхали на нуль до наших захисників, повезли їм допомогу. І я хочу сказати, що я пишаюсь такими колегами, які, ризикуючи власним життям, показують світові ситуацію, яка зараз в Україні.